Поповнення лав Збройних сил України відбулося в області. Карантин триває. До яких нововведень готуватися бізнесу? Чому планується реконструкція бейсбольного стадіону в Кропивницькому? Про ці та інші не менш важливі події дня сьогоднішнього розкажемо вам у випуску новин на телеканалі «Вітер». Вітаю! Молода дівчина підозрюється у вбивстві 9-річного брата. Подія сталася в селі Піщаний Брід Новоукраїнського району. Всього в сім'ї троє дітей. З однієї мати поїхала до столиці на лікування. 21-річну доньку залишила вдома на господарстві з молодшим сином. Деталі дивіться в завтрашньому сюжеті. 200 тисяч гривень сплатить державі комунальне підприємство Олександрійського району за неправильне захоронення відходів. На сміттєзвалищі не було обладнано системи захисту ґрунтових вод, через що відбулося їхнє забруднення. Обласною прокуратурою у суді доведено протиправну діяльність комунального підприємства щодо порушення грубого порушення природоохоронного законодавства. Наразі прокурором у суді доведено наявність тих порушень. Контроль з дотримання підприємцями карантинних заходів посилять у Кропивницькому. Все через загострення епідемічної ситуації. По місту збільшать кількість рейдових груп, до яких, крім Кропивницького районного відділу поліції, долучили Нацполіцію, патрульних представників Держпродспоживслужби та громадських формувань. Заходи триватимуть до кінця карантину. Відпрацьовані автомобільні покришки – антисимвол і нашої області. З них роблять клумби, викладають паркани дитячих майданчиків. Умільці вирізають з них химерні скульптури. Чому від них мають позбутися у закладах освіти, Марія Тарасенко дізнавалася. Прибрати зі своїх територій відпрацьовані автомобільні покришки наразі отримали завдання освітні заклади Кіровоградщини. Їхні випари здатні провокувати онкологічні захворювання, отруюють ґрунт та воду. Батьки таку ідею схвалюють, проте не знають, чи запропонують їхнім дітям щось натомість. Треба викапувати чи ні? Так, треба, однозначно, тому що це і екологічна складова, це шкода для здоров'я дітей і нашого з вами. Так? Друге питання, що це, ну, яка альтернатива цьому всьому заходу? Перше, це коли, головне, коли їх утилізують на майданчиках, де ці колеса були якимось там спортивним снарядом, да? Там це були столики, це, ну, вони грали. Гралися, машинки навіть були з колесами справжніми. Так? Що вони тепер будуть робити? Близько сотні автомобільних покришок необхідно утилізувати лише у садочку номер 54 Кропивницького. Працівники та батьки викопували їх впродовж 4 годин, розповіла директорка Анастасія Злигостєва. Тепер чекають, коли служби утилізації заберуть колеса. Коли б погодні умови нам дали змогу це зробити, ми викопали шини. Наразі вони знаходяться на території закладу. А що подальшого їхнього життя, значить, це все буде робитися централізовано. Нам повідомило про це керівництво, що вивозити, утилізувати автомобільні шини. Будемо все робити централізовано, садочки і школи. Таких садочків і шкіл, що чекають на утилізацію шин по області, майже 8 сотень, а це десятки тисяч коліс. Оплачувати та домовлятися за вивезення заклади мають самостійно. Так само лягає на їхні плечі оновлення ігрових дитячих майданчиків. Кожен заклад освіти, він же вирішує всі питання, в тому числі і фінансового характеру. От вони чому і напряму укладають такі угоди щодо утилізації небезпечних. Кожен з адміністратор, так скажемо, вирішує сам. Дивіться, чому Вінницька область пішла по шляху, коли вони теж почали цей процес і замінили в самій Вінниці ж на дерев'яні інсталяції. Здоров'я важливіше за штучну красу. Тим закладам освіти Кропивницького, які не зможуть самостійно домовитися за вивезення, комунальний транспорт допоможе протягом 2 наступних місяців. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини СБН. На строкову військову службу урочисто провели призовників в обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки в Кропивницькому. До лав Збройних сил України вже сьогодні відправлять 52 юнаки з усієї області. Майбутніх військовослужбовців прийшли проводжати рідні та близькі. З яким настроєм та куди поїдуть юнаки, Ірина Вернігорда знає. У строю на урочистому шикуванні 95 призовників. Втім, частину з них відправлять на службу в армію наступного дня. Дев'ятнадцятирічний Нікіта Зайцев впевнений, що армійська служба піде йому на користь. Я розумію, що мені це потрібно,
аби навчитися дисципліні якоїсь. Я думаю, це мені пригодиться в будущому. Не боюсь, не переживаю, я думаю, в мене все вийде. Проводжати юнака прийшли батьки. Мати каже, що для їхньої сім'ї це важливий етап в житті. Важко, звісно, відпускати як матері, тому що це наша перша єдина дитина, і перший раз ми проходимо через це разом із ним. І тому це дуже хвилююче. І перший раз, коли дитина твоя їде з батьківського дому і на тривалий час, це, звісно, дуже хвилююче. Призовників розподілили за частинами спеціального призначення Національної гвардії та зв'язку. Вони будуть відповідно проходити службу міста Васильків Київської області, Вінниця і Вінницька область. У нас всі юнаки, взагалі і, зокрема, сьогодні, які стояли в строю, всі мотивовані, всі з бажанням йдуть служити. Вони розуміють, що у них перед призовом стоїть дві задачі на призов. Перше – це навчитися військовій справі справжнім чином. І друга задача – вони повинні відслужити той визначений термін, який їм законом покладено, і виконати свій конституційний обов'язок. Загалом під час весняного призову на строкову службу планують відправити 550 юнаків. Ірина Вернигора, Валерій Клюєнко, телевізійні новини СІБІН. Урочисто провели на військову службу і призовників в Олександрії. В рамках весняного призову для проходження строкової служби відправили 33 призовників. На шикуванні та проводах була і наша знімальна група. Рівняйся! Друга, рівняйся до середини! На подвір'ї Олександрійського міського терцентру комплектування та соцпідтримки шикують призовників. Військовий комісар висловлює побажання та настанови майбутнім військовослужбовцям. Серед них і 19-річний Назар. Я прийшов сюди обхідний лист підписати, і я пішов, мені дали пов'язку. З хорошим настроєм йду, все жити, хочу стати офіцером. Проваджає Назара до війська батько з переконанням, що кожен чоловік має виконати свій військовий обов'язок. Надо родині служити, надо нас захищати. Ну і наука, і все, як кажеться, армія, всі були там і будемо. Ну і головне би було здоров'я, щоб було все. Хай не бояться діти йти в армію. Владиславу невдовзі виповниться 22. Юнак встиг отримати освіту і попрацювати. З хорошим настроєнням іду служити. Хочу отримати новий життєвий досвід. Інтересно. Я вважаю, що служба в армії повинна бути у кожного чоловіка в житті. Це мужський долг. Від міського терцентру хлопців повезуть до лікарні здати тести на коронавірус, а звідти до обласного центру комплектування. Служитимуть вони у різних військових підрозділах. Поповнять ряди лав Збройних сил України та інших військових формувань, тобто Національної гвардії, Державної прикордонної служби і Державної спеціальної служби транспорту. Як визначено указом президента, як визначено рішенням Ради національної безпеки і оборони, жоден призовник залучатися до участі в операції об'єднаних сил не буде. Вони будуть проходити службу на мирній території нашої країни, навчатися військовій справі і в подальшому вже бути готовими для захисту своєї батьківщини, свого дому, своєї сім'ї. Загалом у рамках весняного призову, який триватиме до кінця червня, з Олександрії та прилеглих громад Новопраської, Пантаївської, Попельнастівської та Прийвітівської планують відправити на строкову службу близько 100 призовників. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини СІБІН. Реконструювати бейсбольний стадіон планують у Кропивницькому. На це з державного бюджету передбачено 15 мільйонів гривень. Стадіон є об'єктом програми «Велике будівництво». Зустріч з проєктантами по визначенню обсягів ремонтних робіт провів перший заступник голови облдержадміністрації Валерій Жалдак. За проєктом передбачається відновити покриття поля та встановити полив. Також планується зробити косметичний ремонт приміщень під трибунного простору. Реконструкцію мають закінчити до чемпіонату Європи з бейсболу, який відбудеться в Кропивницькому з 9 по 14 серпня. Ми очікуємо тут гостей з Словаччини, Білорусі, Молдови,
Польщі, Словенії. І таким чином очікуємо на свято в Кропивницькому, в Кіровоградській області. В Україні не так часто проходять змагання з ігрових видів спорту, тим більше такого рівня чемпіонати Європи, навіть до 18 років. Тому вважаємо, що було б доцільно профінансувати саме цей об'єкт. Таким чином ми забезпечимо можливість для тренувань для дітей області, для занять бейсболом та софтболом. І скажу, що не тільки області, а й всієї України, тому що на даному стадіоні проходять чемпіонати України щороку. Маємо надію, оновлений стадіон не лише стане окрасою і гордістю міста і нашої країни, а й принесе бажані перемоги нашим спортсменам. А яку погоду принесе нам день завтрашній, про це далі розповість Марія Тарасенко. Залишайтеся з нами. Ще один день нам треба протриматися. І хоча снігу, як на заході, не очікується, нас трошки підморозить. 8 квітня буде хмарно з проясненнями, без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів на секунду. В області температура повітря в день коливатиметься від 5 до 10 градусів тепла. Вночі від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. У Кропивницькому в день очікуємо 8-10 градусів тепла. Вночі мінус 1 плюс 1 градус. Хочу сказати, щоб ви не засмучувалися через теперішню погоду. Сміливо плануйте на вихідні, суботу-неділю, дихання свіжим повітрям. З вами була ваша Тарасенко Маша. Побачимося!